Золотий пістолет, арсенал зброї, набої і десяток затриманих. Так у кримських Саках завершилися так звані бізнес-розбірки чеченців. Один з них – представник скандального очільника республіки Кадирова. Історія вже переросла у скандал. Про цю та інші події в Криму далі в огляді. Чеченські розбірки у Криму. Представника Чеченської республіки на окупованому півострові Мурада Саїдова затримали окупаційні силовики. Це після того, як він разом із своїм поплічником жорстоко побив свого ж співвітчизника Ібрагіма Алієва в ресторані у Саках. Поліція відібрала у Саїдова стрілецьку зброю і набої. Офіційна версія силовиків – двоє чеченців не поділили бізнес. На затримання свого представника відреагував скандальний очільник Чечні Рамзан Кадиров. Розбірки він назвав діловими. Обидва фігуранта бійки, мовляв, давно знайомі і досі мирно співпрацювали. Він також натякнув, що це внутрішньочеченська історія, яка не варта сторонньої уваги. І у всьому доручив розібратися своєму представнику в окупованому Криму Ісі Хачукаєву.